п'ятий місяць повномасштабної війни в Україні. І ми продовжуємо боронити її на своєму інформаційному фронті. Це проєкт «Як у них». І в нашій студії обговорюємо найактуальніше щодо війни в Україні з нашими експертами, гостями на онлайн-зв'язку. Мене звати Олександра Ченкова. А я Вадим Шпаченко. І сьогодні будемо обговорювати тему, яка ще рік тому вважалася просто якоюсь такою божевільною теорією, і ніхто не вірив у те, що світ наблизиться найближчим часом до розмов про можливу нову світову війну, про Третю світову. Сьогодні це наша тема, і наскільки це ймовірно, що все ж таки війна, яка зараз розпочалася і триває в Україні, переросте у щось більш масштабне. Напруженість існує зараз не тільки в Україні, напруженість існує і між Китаєм та Тайванем і Сполученими Штатами, напруженість існує і довкола Литви, яка виконує санкції Європейського Союзу і перестала пропускати транзит підсанкційних товарів до Калінінградської області. Отже, будемо обговорювати сьогодні це питання і наскільки це може стати фатальним для світу із нашими експертами. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» із нами на прямому зв'язку, а також Михайло Шабанов, політолог, та Юрій Котляревський, соціальний психолог та політичний консультант. Вітаємо наших співрозмовників онлайн. Ну от, якщо говорити про війну в Україні, то вона вже перейшла із політичного поля, із поля розмов у практичне, у військове питання. Світова війна – це все ж таки поки що на політичному поприщі здебільшого відбувається. І, Михайле, давайте із вами спробуємо розібратися, наскільки політики наблизилися зараз до світової військової ескалації. Михайло, прошу вас. По-перше, політична ситуація, вона дійсно залишається досить складною. Насправді слід переглядати всю систему світової безпеки, і, власне, українська ситуація, вона продемонструвала, що геополітично та військово-політично, відповідно, вся система безпеки, вона повинна бути переглянута. Ми з вами дійсно спостерігаємо за ланцюжком подій, який розпочався після 24 лютого. Власне, і у різних частях світу, власне, ми наблюдаємо відповідно розгортання тих чи інших конфліктів. Якщо говорити трошки детальніше, вже це також і політичні питання, і, мабуть, питання економічні, дипломатичні, усіляко воно стосується цього питання. Якщо говорити про Литву, яку ми вже згадали, і про ситуацію з транзитом, різні були думки. Єврокомісія готувала документ щодо того, аби все ж таки дозволити цей транзит через Європу. Потім президент Литви сказав, що ні, це неможливо. Все ж таки, як ви гадаєте, до чого це призведе і яке рішення може бути прийняте? І чому це питання розглядається також, якщо ми говоримо про Третю світову, Нову світову війну? По-перше, це питання економічної безпеки з одного боку, і нашим партнерам треба вибирати або дійсно економічні преференції, або відповідно збереження демократії та підтримка України. На сьогоднішній день, наскільки я розумію, рішення про потенційний транзит, воно вже прийнято, і напевно наші партнери, зокрема Литва, побоювалися певної військової ескалації з країною-агресором. І з іншого боку, треба дійсно зволікати, що виконання Литвою подібних дій – це системний крок, це підтримка санкцій загального європейського простору по відношенню до країни-агресорки на сьогоднішній день. І, власне, ця ситуація, вона демонструє, що країні, конкретно Литві, треба, напевно, більшої політичної суб'єктності у прийнятті окремих рішень. Тому що є небезпека, відповідно, для країн Балтії, яким зараз РФ загрожує. І, як ми знаємо, економічні засоби впливу або економічні засоби війни, гібридної війни, є найбільш прийнятними для Російської Федерації. Тобто це такий, знаєте, початок.
певний. Але не єдиним, але не єдиним економічним шляхом намагається Ерефія тиснути на ті ж країни Балтії. Олександре, мабуть, до вас перейдемо. Якщо говорити про ті провокації, які були такі воєнні провокації, військові провокації навколо Естонії, ще одна країна Балтії, так і навіть на це відреагувала Міноборони Естонії, назвавши це провокаціями з боку РФ. Про що це може свідчити? Чи може РФ зробити щось більше і перейти від провокації до якихось інших більш дієвих дій? Пробачте за тавтологію. Та ні, насправді ні. Провокації – це все, на що вона зараз здатна. Навіть якщо ми кажемо про Литву або Естонію, та взагалі про країни Балтії, та не тільки країни Балтії. Якщо ми візьмемо, наприклад, Фінляндію або Швецію, а вона не може зупинити їх намагання вступити до Північно-Атлантичного альянсу, до НАТО, навіть погрожуючи зброєю. Ось на самому початку піднімалось питання безпосередньо Третьої світової війни, та насправді ми вже досить давно живемо саме в реаліях Третьої світової війни. Або, мабуть, хтось не помітив, але саме з 2014 року, 20 лютого, вона почалась. Саме з України. Потім Російська Федерація, вона збільшувала свій саме потенціал по здійсненню в рамках Третьої світової війни тих чи інших дій. Безпосередньо це в Сирійській Арабській Республіці, це в Центральноафриканській Республіці, це в Лівії, це в Мозамбіці та інше. Та вона зараз має плацдарм своїх дій, бойових дій майже по всьому світу. Від Сирії до Венесуели, де зараз сконцентровані їх приватні військові компанії, які саме охороняють того собі діяча, як Мадуро, місцевого тирана. Тому ми маємо дію дійсно з країною, яка розпочала Третю світову війну. Але на відміну від, наприклад, нацистської Німеччини, Другої світової війни, в неї немає такої кількості саме, скажімо так, союзників, які б мала, наприклад, Німеччина на той час. Тому ми маємо справу саме в першу чергу з Російською Федерацією, яка всілякими засобами намагається ось цю війну втягнути, наприклад, Білорусь. Або втягнути інші країни. Наприклад, вона намагалась втягнути навіть Вірменію цю війну за ресурс військових баз, які зосереджені в Вірменії та інше. Тобто так, Третя світова війна, але більш нічого, аніж бойових дій з Україною, вона не може піти. Тому що якщо ми кажемо про Естонію, якщо ми кажемо про Литву, це країни, які є членами НАТО. Яка може йти мова про бойові дії проти НАТО, якщо на п'ятий місяць війни проти України Російська Федерація використовує старі радянські танки Т-62 та ПТ-76, розконсервовує старі радянські гаубиці Д-20, які ще після Другої світової війни стали заміною для МЛ-20, коли використовують старі радянські 1960-х років розробки ракети Х-22 та старі Х-25, то ми кажемо зараз про війну проти НАТО, в неї немає ресурсу. В неї немає ресурсу, то вона не має достатньої кількості союзників. Тому це в першу чергу провокації. Гібридного характеру, так, це можуть бути диверсії, якісь диверсії, але мінімальні диверсії, тому що якщо ми кажемо про країни саме Балтії, то там досить серйозні є потужності контрдиверсійної діяльності, а також проти російської пропаганди. Їм не вдасться реалізувати гібридний сценарій захоплення країни, наприклад, як це відбувалося у 2014 році в Україні, або як це відбувається саме зараз в Білорусі, коли майже повністю вже захоплено інформаційно, політично, пропагандистсько, соціально, суспільно та інше саме Російською Федерацією. Тому це лише ось такі конвульсії саме на фоні того, як Росія, вона програє цю Третю світову, епіцентром якої для неї є саме Україна.
Отже, є дві тези. Третя світова вже розпочалася, причому розпочалася, можливо, навіть не 24 лютого. Друге – це те, що Російська Федерація не має ресурсу на таку справжню світову ескалацію. Давайте перейдемо тепер до Юрія Котляревського, соціального психолога та політичного консультанта. Юрію Леонідовичу, пам'ятаю наші попередні розмови, і ви прогнозували і війну Росії проти України повномасштабну, і говорили про те, що світ рухається до Третьої світової війни. Як ви вважаєте зараз, по-перше, чи розпочалася вже ця війна, та чи здатна Російська Федерація на подальшу ескалацію і розповсюдження війни не тільки на територію України, а і на інші країни у Європі? Знаете, мне сейчас пришло на память Василий Теркин, который сообщал бойцам, которые его окружали. Война, ну так что война, она всюду, я же здесь. Так что все в порядке, это нормально. У нас до сих пор значительная часть не только населения, но и специалистов уповает на то, что их аспектированное знание дает им возможность прогнозировать какие-то последствия действий той или иной страны. К сожалению, в системном смысле то, что делает нынешняя профашистская Россия, оно гораздо более целеустремлено и соорганизовано, чем это можно наблюдать в действиях Украины и ее партнеров. Недавно один из политических деятелей Украины, не хочу называть фамилию, когда он стал говорить о военном потенциале, о стоимости, о цене и так далее, не будучи специалистом, то Жданов, есть такой обозреватель военный, очень интересный, кстати, сказал, что у нас такой колхоз, в котором каждый кролик становится чем-то вроде специалиста. Каждый кролик вроде как агроном. Вот у нас произошла специализация в информационном поле. Есть эмоциональная часть, есть поэтическая, лирическая, есть сугубо профессиональная, технологическая, есть военная, стоимостная, правовая и так далее. И все эти группы разнопредметных специалистов рвут единое представление обывателя на части. Совсем не за тем, чтобы вернуть их назад и соорганизовать снова. В том-то весь и фокус, что разрушать гораздо легче, чем строить. Наша выстроенная в течение нескольких тысячелетий цивилизация уже давно испытывает серьезный кризис. И заметьте, что никто этим кризисом всерьез заниматься не собирается. И не соберутся. До сих пор, если глава английского правительства говорит, что он удивлен поведению Германии, вот спасибо, что они очнулись и начали помогать. А почему они этого не делали раньше? Да потому что они гораздо сильнее зависят от российского газа, чем те же англичане, которые совсем не зависят. Вот эта зависимость, она определяет поведение целого руководства ряда стран. Потом, видите, руководители этих стран находятся в выигрышном положении в сравнении со странами демократическими. Ведь что бы ни делал руководитель страны, что бы ни делал, и дело господствующая партия, их все равно предстоят выборы. Они должны учитывать точку зрения той или иной группы обывателей. А у Путина выборов не будет. Он навечно, вот до конца жизни. Поэтому он делает то, что считает правильным для своей страны в настоящий момент. Для своей команды, для своей группы и так далее. Но он должен сказать, что это противопоставление на самом деле глобальное. Оно определяет поведение воюющих сторон в очень большой мере. И поэтому часто эйфория, которую мы испытывали все, глядя на подвиги наших замечательных защитников, на самом деле было скоропалительное. Мы состязались в одном аспекте, другие аспекты не задевали. Не хватает ресурсов, в первую очередь, интеллектуального. Не хватает среди руководителей людей, способных мыслить системно. Вот это все вместе взятое создает ситуацию, когда у Путина появляется возможность апеллировать к странам третьего мира, выдавать себя за лидера, который распределяет полномочия, диктует миру свой порядок. И в конечном счете может и погрозить войной. На самом деле от угроз войны придется перейти к чему? От угроз ядерной войны придется перейти к каким-то другим более неожиданным формулировкам, потому что человек привыкает ко всему на свете. Когда ему грозят каждый день ядерной войной, он через какое-то время начинает привыкать к этим угрозам несбыточным. И в конечном счете, ребята, кто бы ни запустил эту бомбу, он же все равно пострадает от ответного удара. И он это прекрасно понимает. Поэтому нам не нужно поднимать панику по поводу каждой угрозы господина Путина. Но должен отметить, что он, конечно, как военная единица, как участник конфликта, ведет себя более соорганизованно и более цельно, чем это делают представители нашей
новообразованої коаліції. Тобто зараз працює такий собі баланс страху, тому що усі розуміють, що світова війна, вона нашкодить абсолютно усім. Але все ж таки, якщо, от виходячи із того всього, що ви сказали, наскільки ймовірна світова війна на кшталт тієї, що була на початку ХХ століття, у середині ХХ століття, справжня війна, яка от така, яка зараз відбувається в Україні, по всьому світу? Ну, должен сказать, что никакой новизны в этом нету. На самом деле у нас была ситуация в 62-м году, когда мир балансировал на грани ядерной бомбы, ядерной войны, но я имею в виду Карибский кризис 62-го года. Но тогда Советский Союз и Америку возглавляли люди, прошедшие войну. Кеннеди был командиром подводной лодки и был серьезно ранен. На этой войне Хрущев отделался, ну, Хрущев сына потерял на этой войне, Хрущев участвовал как член военного совета фронта. То есть это были люди, прошедшие войну, хорошо понимали, чем этот риск, чем чреваты их действия, их решения. И они нашли выход. Сейчас такой пары мы не находим ни среди стран, среди лидеров стран третьего мира, ни на Ближнем Востоке, ни в конечном счете в Европе. Поэтому должен сказать, что более опасного периода в развитии цивилизации на протяжении последних, да, наверное, всех решительно тысячелетий, которые документированы историками описаны, то есть является вся эта история является вполне как бы реализуемой. Другое дело, что пока никто не схватился за голову и не сказал, что мы творим. Давайте сядем, ну теперь смотрите, садиться за стол переговоров с убийцей наших тысяч людей, ведь они же уже сделали процесс самоотношения к себе необратимым. У нас миллионы людей потеряли крышу над головой, потеряли перспективу какую-то, шансы жить содержательно, богато более-менее, да? Воспитывать детей, заниматься добрым делом. Они оторваны, они стали бомжами, они без крыши над головой. У нас десятки тысяч убитых, у нас сотни тысяч раненых. Все это вместе взятое не дает возможности говорить с Путиным и его окружением каким-то другим способом, кроме как способом силы. И этот ресурс не только не исчерпаем, он, к сожалению, в общем-то, уже в значительной мере и израсходован. Нужно искать какие-то другие подходы. Но это, наверное, будет уже не разговор, собственно, с Путиным. Говорить нужно с кем-то, кто придет ему на замену. От дуже важлива теза про те, що нинішні світові лідери, вони знають про світові війни тільки із підручників історії. Вони не застали їх, вони не жили під час цих воєн, тому вони не пережили ці воїни особисто, і це дуже небезпечно. Михайле, як ви вважаєте? Що наразі в нас існує зовсім нова генерація політиків. Більш того, ми бачимо, що фактично зіткнулося з одного боку генерація європейських демократичних політиків зі своїм баченням геополітичних проблем, економічних проблем. Для них характерним є поступ, для них характерне є акцентування на економічних засадах взаємовідносин. Тобто для них характерна тенденція не розгойдувати, як то кажуть, світову систему безпеки. І з іншого боку, ми бачимо з вами російський режим, який є фактичним авторитаризмом з тоталітарною перспективою. Крім того, це диктатура, і відповідно багато рішень залежить від психічного стану конкретної людини. Тобто ми бачимо, що не тільки не сходяться покоління, а власне не сходяться є аспекти режимного прийняття рішень. І тому дійсно є небезпека неадекватного сприйняття ситуації глобальної зі сторони конкретного лідера або еліти. Якщо ми поглянемо на так звану еліту тоталітарної російської системи, то це люди, які вже з іншої епохи зовсім, тобто вони розуміють ще, напевно, мову холодної війни. І мову, перш за все, такого, знаєте, Радянського Союзу 2.0. Тобто у цій системі ми повинні бути дуже обережними з одного боку, з іншого боку це покоління, воно розуміє перш за все мову сили. І ми бачимо, коли сучасний лідер, наприклад, Борис Джонсон, говорить мовою сили,
відповідно, говорить про те, що Британія може відповісти ядерним ударом на відповідні загрози зі сторони Москви, то це дійсно має потенціал, це має відповідно зворотню реакцію у цій системі. Тому дійсно основне таке побажання до європейських лідерів, до українського лідера – це бути з одного боку обережним, а з іншого боку дуже жорстким по відношенню до цього режиму, який є позасистемним, який знаходить собі, як то кажуть, геополітичних друзів у третьому світі серед режимів також недемократичних в цілому. Дякуємо, Михайло. Олександре, питання тепер до вас. Як ви вважаєте, що зрештою може стати виходом і який тиск переможе, скажімо так? Це політичний, економічний чи все ж таки такий воєнний шлях оберуть світові лідери? Комбінований. В першу чергу комбіновано, як політичне, як економічне, так і військове. Ми повинні розуміти, що коли ми кажемо про Третю світову війну, це зовсім інше, аніж коли ми згадуємо Другу світову або Першу світову війну. Саме вони, навіть вони відрізнялися одна від одної по характеру ведення, та й взагалі в історії нашого світу, в історії людства, цих світових війн насправді було досить багато. Ну, наприклад, 1618-1648, це 30-річна війна, яка стала фундаментом саме для основи Вестфальського типу мироукладу, світоукладу. Тобто, хто про її згадує, або інші війни. Тому, коли ми кажемо про сьогодення, то Третя світова, вона зовсім інша. Якщо б ми комусь сказали у 2014 або у 2015, що ви зараз живете саме під час Третьої світової, ніхто про це не казав би з середньостатистичних громадян, що це так воно і є. Але якщо ми поглянемо зараз на мапу світу, що відбувалося за весь цей час? Росія, вона розпочала війну проти Європи саме у Африці. Чи не це було під час Другої світової? Саме російські приватні військові компанії, вони майже видавлювали з регіону Сахель в Африці на протязі останніх років Францію. Чи не саме проти Італії та Туреччини в Лівії, в Північній Африці, Росія розпочала військові дії, підтримуючи такого військового злочинця, як Халіфа Хафтара та його лівійську національну армію проти Триполі, яка здійснювала бойові дії. Тобто ми, мабуть, середньостатистичні громадяни цього не помічають, але військові експерти це бачать. Третя світова війна, вона вже більш ніж 8 років на планеті Земля відбувається. Тому, кажучи про ті самі засоби, які можна використовувати для того, щоб зупинити цю війну, ми кажемо про комбіновані засоби. Це економічні засоби, це політичні засоби, та це саме військового характеру засоби, які зараз використовують наші міжнародні партнери, підтримуючи Україну в війні проти Російської Федерації. Ви на початку цього ефіру згадували, наприклад, Китай та Тайвань. А хочу звернути увагу, що саме Китай, саме Пекін, він більш раціональний, логічний та поміркований у своїх діях щодо стосовно бойових дій проти таких територій, як, наприклад, Тайвань. Та я впевнений, що саме бойові дії проти Тайваню Китай не розпочне. В першу чергу він зараз бачить, що відбувається у Росії з Україною. Так звана друга армія в світі, вона програє вже технічно та технологічно цю війну. Вона використовує радянський ресурс, а не сучасний ресурс. Вона не може використати своє домінування кількісне, як особового складу технічне та технологічне, над армією України, яка ніколи не була, наприклад, в рейтингах у топ-10 або у топ-20 світових рейтингах. Цього ніколи не було. Так само Китай зараз бачить, що якщо він розпочне якісь бойові дії проти Тайваню, він економічно, політично та військово програє. Тому що, по-перше, Тайвань – це їжак,
це дійсно їжак з великою кількістю озброєння та військовим потенціалом досить великим, щоб вести досить ефективну оборону проти Китаю, а також у нього є міжнародні партнери. Ну, знову ж таки, у вигляді США, та не тільки США. А тому вони більш помірковані, вони не розпочнуть цю суїцидальну місію, яку розпочали в Кремлі. А це саме, скажімо так, деградація управління Російською Федерацією. Тому що Володимир Путін, він не є раціональним, логічним та поміркованим лідером, яке може робити дійсно раціональні, логічні, помірковані якісь дії задля того, щоб досягнути якоїсь своєї мети. У 2014-му він зробив досить серйозну помилку для свого режиму, і він її зробив у 2022-му. Інша країна на це не піде. Та саме комбіновані дії по тиску на цей режим і зможуть якоюсь досягнути ефекту, досить високого ефекту. В першу чергу це перемоги над Російською Федерацією. Ну, от стосовно Тайваню, чи може наступна військова ескалація все ж таки відбутися у тому напрямку? Також цікаво почути вашу думку, Юрію Леонідовичу. Вторгнення Китаю у Тайвань – реальність чи ні зараз? Давайте посмотримо на те, що відбувається з Китаєм. Китай не нападає до сих пор, хоча дуже в жорстких відносинах знаходиться з Тайванем, бувшою Формозою. Давайте посмотрим на то, что Тайвань сегодня это 23 миллиона населения. Китай это 1,5 миллиарда населения. То есть на самом деле, если говорить о перспективах такой военной авантюры, понятно, чем она кончится и достаточно быстро. Но китайцев не устраивает такое решение вопроса. Они как раз видят ситуацию не комбинационно, а системно. Они видят, как нарыв в одной части планеты выскакивает в качестве обожженной какой-то раны в другой части земной поверхности. И поэтому они маневрируют, по-прежнему держа поднятый кулак над несчастным Тайванем, который может превратиться в пепел в течение 15-20 минут, не 2-3 дней. То есть прогнозировать перспективу такого рода войны не имеет никакого смысла, потому что это часть мирового конфликтного поля, на котором все время вспыхивают те или иные те или иные регионы, те или иные системы и так далее. К сожалению, мыслить за целую категорию стран третьего мира никто не собирается. Они должны позаботиться о себе сами. Страны, которые выпали из состояния супердержав, у них новая судьба и новый уклад жизни, но они не хотят этого признавать. Мы живем во время, в котором существует не просто там, скажем, рабовладельческий строй и отдельно феодальный строй, и отдельно социалистический строй, и отдельно капиталистический строй. Мы живем в мире, где все 4-5 разных финансово-экономических уклада жизни существуют одновременно. А государство, как структура, при этом разлагается еще за счет действия транснациональных монополий. То есть мы имеем дело не просто с гибелью цивилизации, мы имеем дело с гибелью самого представления о государственном устройстве мира. Хотя есть серьезные силы, которые этому процессу пытаются противостоять. Есть новые какие-то технические решения. Водород может давать огромное количество энергии. Но чтобы заняться расщеплением водорода, нужно что-то делать с цивилизация, построенная вокруг нефтяных и газовых комплексов. То есть это все можно поменять только в том случае, если возникнет кризис уже и в этих отраслях. Все это вместе взятое говорит о комбинационных, наши коллеги только что говорили, комбинационный подход нужен. Комбинационный подход уже действует, он, к сожалению, неэффективен. Нужно говорить о системных вещах, где динамика поведения каких-то сил, располагающих ресурсом финансовым и финансовым и военным ресурсом, где эта динамика контролируется, где она доминирует, где она уступает, отходит на второй план, и происходит взаимодействие не только между странами, но и не только между коалициями, происходит взаимодействие между разными культурами и разными цивилизациями. В этом плане эти два соревнования, они будут непременно происходить, но они от их результата, от этого, результата этих противостояний зависит фактично судьба нашої планети і нашої цивілізації. Якщо, зрештою, це не комбінований підхід, то що переможе, зрештою? Що допоможе припинити це так, все? Просимо коротко відповісти, тому що маємо завершувати ефір.
в рамках конкретного проекта бизнесового или образовательного или медицинского можно решать такие, такого рода проблемы. Нужно просто вычленить проблемы и смотреть, кто заинтересован в их решении. То есть мне нужно в модель такого рода отношений ставить и тех, кто за, и тех, кто против, чтобы они достигли способа взаимодействия. Это может быть не координация поведения стран в отношении друг друга. Это может быть координация поведения конкретных элитных групп в отношении друг друга. И такая координация существует. К сожалению, она медленно развивается. Но есть Римский клуб Аурелио Пичея, есть Тавистовский центр, так называемый, есть системное движение в СНГ. На самом деле речь идет о противодействии культурного обеспечения исторического процесса ситуативным, где каждый за себя. Сподіваємося на те, що доля нашої планети все ж таки вона буде позитивною і повномасштабної світової війни не буде, і агресор відступить, в Україні знову буде мир. Дякуємо нашим співрозмовникам, говорили про ймовірність чергової світової війни та чи не відбувається вона вже. Олександр Коваленко, військовий політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», Михайло Шабанов, політолог, Юрій Котляревський, соціальний психолог та політичний консультант були із нами на прямому зв'язку. Дякуємо нашим співрозмовникам. За кілька хвилин ми повернемося в ефір із іншою темою. Ми продовжуємо свою роботу в ефірі на першому. Це проект «Як у них». І просто зараз будемо обговорювати українське зерно, бо ця тема все ще актуальна, рішення цьому немає. А наші фермери тим часом розпочали черговий збір врожаю, зерна. Що із цим всім робити? Чи розмінують зрештою акваторію моря, щоб наші порти запрацювали так чи інакше? Що робити з українським зерном наразі? Ми сьогодні будемо говорити із нашими експертами і гостями, які вже просто зараз з нами на онлайн-зв'язку. Микола Стрижак, президент Асоціації фермерів та приватних землевласників України, з нами на прямому зв'язку. Також Наталя Гуменюк, начальниця прес-центру Сил оборони та охорони Півдня, та Валерій Клочок, політичний та економічний експерт, голова благодійного фонду «Нова дорога». Вітаємо вас. Вітаємо. Розпочнемо, мабуть, із Наталі, тому що ми розуміємо, що вирішувати долю українського зерна без портів в тих масштабах, в яких ми маємо це зерно, просто неможливо. Пам'ятаємо і ці типу перемовини Туреччини з Росією про розблокування портів і так далі, ці всі несенітниці. Зрештою, Наталю, ми знаємо, що вже почалося часткове розмінування, я так розумію. Так? Ні, не розпочалося. Що потрібно, аби воно, мабуть, розпочалося, і зрештою, чи це відбувається і так далі? Ну, по-перше, я хочу всім нагадати, що не треба плутати поняття і мати чітке розуміння, що заміноване море. Немає замінованих портів у нас. Дуже часто фігурує це явище в апеляціях Язикових. Немає у нас замінованих портів, у нас заміноване море. Море заміноване ворогом. Тому що тільки той, хто замінував, може знати, скільки мін і де вони знаходяться. І саме росіяни проголосили про те, що море заміновано понад 400 мін. Який в них тип? Ми не знаємо, знає тільки той, хто їх розставляв. Але аналіз того, що ми вже бачили, свідчить, що дуже багато використано якірних мін, які час від часу штормом або течіями зриває з кріплення і приносить до узбережжя, в тому числі не тільки українського, а й румунського, і турецького. Це вже було. І також ми бачимо і розуміємо, що ці міни приносять до нашого узбережжя, чим створює небезпеку до використання прибережних вод. Тому для того, щоб усвідомити і вирахувати масштаби робіт, які потрібні для розмінування ось цих морських шляхів,
Необхідно чітко скласти для себе оцю мінну картину акваторії. Це територіальне море України і виключно морська економічна зона. Враховуючи той час, з якого ця операція триває, дуже багато мін могло вже бути переміщено в зв'язку з тим, що морська вода не стоїть на місці і постійно рухається. Тому така робота має бути виконана, по-перше, з застосуванням дуже великої кількості техніки, людей і технологій. І домовленість про це має бути на міждержавному рівні і, напевно, що за підтримки міжнародних партнерів. Така робота, вона може відбуватися в умовах повномасштабної війни? Чи ми її можемо проводити лише після нашої перемоги? Наразі північно-західна частина моря заблокована повністю волею корабельної групи Чорноморського флоту рашистів, які проголосили, що під загрозою застосування зброї вони забороняють рух від берегів України до, умовно кажучи, лінії, яку вони проголосили, яка з'єднує візуально острів Зміїний і мис Тарханкут. Тобто вся ця частина моря не може використовуватись у судноплавстві ні в який спосіб під загрозою застосування зброї рашистського флоту. Зважаючи... Очевидно, що... Так. Перепрошую. Так, зважаючи на повідомлення, зокрема, і командування, ми знаємо, що на острові Зміїному триває операція. Скажіть, будь ласка, поки триває війна повномасштабна в Україні, чи можливе розблокування українських портів Чорного моря військовим шляхом? Розблокування портів військовим шляхом потребує застосування дуже багато техніки, військово-морської техніки, яка зможе забезпечити ті самі коридори. Всім зрозуміло, що коридор в морі – це не коридор по суходолу. І він забезпечується більшим застосуванням технічних засобів. І специфіка своя є. Тому це надто складний процес, який може обговорюватись тільки на вищому державному рівні. Яка, власне, зараз ситуація із врожаєм, які проблеми мають аграрії? Поговоримо із Миколою Стрижаком, президентом Асоціації фермерів та приватних землевласників України. Пане Миколо, знаємо, що багато елеваторів, вони постраждали від російських обстрілів, скажімо так. Знаємо, що у нас дуже багато врожаю залишається в Україні, а новий вже збирається. Як зараз українські аграрії справляються з цим? Ну, я почесний президент Асоціації фермерів України, це для уточнення. Друге, я вражаюся нашим жінкам, як завжди, що вони більш компетентно довели до нашої свідомості всіх, так як я розумію, що у нас війна і ніяких домовленостей, ніяких конвоїв російських, турецьких не може бути, тому що для цього необхідна воля однієї людини, яка логіки не розуміє, не піддається логіки, і щось вихитрить ми не можемо. Тому найкраще в цьому, може сказати, тільки пан Залужний нам, а дівчата нам повторять. Тепер по питанню врожаю. У нас десь 25% урожаю минулорічного лежить на зберіганні. Зараз ми говоримо із фермерами про їхній урожай минулорічний, як його можна вивезти шляхом через порти інших держав. Але кількість зерна в нас настільки велика, що його вивезти просто автотранспортом або залізницею неможливо. Просто фізично неможливо. Тому ми надіємося на наші Збройні сили, які вирішать це питання. Потім жнива на носу, південь вже почав жнивувати. Деякі райони вже почали жнивувати. В цьому році жнива трошки затягнуться із-за того, що була затяжна весна. І десь тижня на три
жнива наступлять пізніше, як завжди. Але ж наші зерносховища наповнені. Що робить? Поки що не знаємо, ждемо. Ждемо наш президент Асоціації фермерів Гончаренко їздив до Польщі, перший віце-президент Шеремета Віктор Васильович їздили до Польщі. Поляки хочуть надати допомогу нам, як у військовому ладу, так і по питанню зерна. Але ж потужності наші не такі великі, це перше. Треба довести його, саме перше, залізниця українська, залізниця польська, там ширина колій різна, тому це перегрузка. І питання логістики, ми не знаємо, якщо ми повеземо через польські порти, у скільки обійдеться нам залишок, чи цей залишок буде додатковий чи від'ємний. Ну, чи буде прибуток, чи не буде прибуток. А якщо весь прибуток з'їсть логістика, то немає і смислу перевозити його. Тому ще один із варіантів був у нас, поки ще у Одесі була залізниця, так сказати, не у залізному порту, там залізничний міст поки не був розрушений, що вивезти можна було б на Дунай і по руслу румунському вивезти можна було б частину зерна туди. Це реальна картина, може бути. Але ж бачите, не тільки ми такі розумні, а і наш ворог розуміє, що нам треба зробити. Розбили міст і вже ми не можемо перевезти. Тому ми шукаємо, що передати зерно поки що на внутрішньому споживчому ринку, це наше тваринництво, птахівництво. Да, воно споживає, але воно не готове спожити повний об'єм зерна. Ще одна проблема є, це нестаток паливно-мастильних матеріалів. Ви пам'ятаєте, фермери – це небажана громадянська група для любої української влади, але й для російської ми також, тому що ми за своє боремося і просто щось у нас забрати, ми будемо боротися з любою владою. Якщо окупаційна влада на окупаційній території визнала по факту дрібних фермерів, це своїми ворогами, це правда. Тому що вони не хочуть віддавати ні зерно, ні техніку, ні своє надбання, тому що це все було зроблено їхніми руками, їхнім умінням, і вони борються за це самі. І окупаційна влада поставила тавро на фермерах. Ну, а тепер наша влада, війна війною, але ліцензування паливно-мастильних матеріалів ніхто не відміняв. Я так думаю, що це працівники ФСБ допомогли нашим депутатам написати такий закон, де можна було знищувати малий і середній бізнес. І це продовжується. Ми не можемо на сьогоднішній день, навіть дана вказівка, я був на заправках, навіть їм дано, якщо він заправляє собі в бак, це не одне, а якщо він приїжджає із 200-літровими бочками і хоче заправити комбайн, то вже власник заправки повинен сповістити податкову, що був такий заїзд. Страшні дії, що нашої влади, що окупованої влади. Не знаю, чим це закінчиться. По переїзду комбайнів. Виїхати на дорогу комбайну немає. У нас немає ворогів зовнішніх, у нас тільки є внутрішні, які шукають фермера, як він з комбайном переїде, і вже наша поліція стоїть на межі. Уже позавчора вроді би навіть закон написали, що можна переїздити комбайну через дороги, ні сильно бдят. На краю поля бдят поліція, на дорогах бдят. Якраз жнива не тільки у фермерів, а й у поліції почалися. Дійсно трошки інші питання. Тим не менш, ми бачимо, скільки українські аграрії роблять сьогодні для нашої України. Це абсолютно свій окремий спротив, свій такий аграрний фермерський фронт. Ми дякуємо вам за вашу роботу. Тим не менш, давайте
повернемося до питань зерна. Проблема існує, ми про неї почули, так. Але все ж таки повернемося так. До основного. Значить, Валерію, хочеться тепер... Саме перше, у нас Україна унікальна тим, що у нас не може бути неврожаю. Якщо не вродило на півдні, згоріло, то не бачений урожай на півночі. Якщо на півночі дощі залили, то на півдні шикарний урожай. І центр України завжди підтримує урожай. Тому у нас унікальність ще яка. У нас були окуповані території звільнені. Це я маю в виду Чернігівщина, Сумщина і частково Харківщина. От беремо по Харківщині. Я думав, ну як вони бідненькі, пройшлися ці ворожі танки по наших територіях, у кого комбайн забрали, у кого трактор забрали, у кого зерно забрали, як вони відсіюються. Унікальність нашого українського селянина, що він лівою рукою допомагає волонтерствує українській армії, а правою рукою ночі культовує, сіє все. Унікальність в чому заключається? Навіть для мене, мене ошарашило тим, що я думав, ну хоча б половину площ, щоб ми засіяли. 95% звільненої території було сіяно, а це буде і майбутній урожай. Да, багато тракторів було, і колеса на мінах підривалися, все, але унікальність фермера, що він все одно на поле зайде, якось старається посіяти і якось збере. Дякую. Чи буде шикарний урожай? Дякуємо вам за вашу роботу. Давайте надамо слово іншим нашим експертам. Валерій Клучок, політичний та економічний експерт, голова благодійного фонду «Нова дорога», з нами на прямому зв'язку. Валерію, ми дійсно почули, скільки всього може вродити і вже вродила українська земля, яка робота була проведена фермерами і аграріями. Тепер питання, що із цим всім добром робити? Адже зрозуміло, що порт не розблокують, море не розмінують. Ну, це зрозуміло, ми в умовах повномасштабної війни. Інші шляхи, вони складні, скажімо так. Що робити? Як дати раду нашому зерну, зрештою? Дякую вам за можливість бути долученим до ефіру. Справа в тому, що мої колеги, які сьогодні з нами, вони абсолютно все правильно говорять. І стосовно того, що і проблема є із збиранням врожаю і так далі, тому подібне розмінуванням. Тут не хочу повторюватися, але слушне запитання, що робити. На превеликий жаль, ми ведемо дискусію в парадигмі, як вивезти зерно. Ну, тобто ми ж не ставимо питання, а можливо давайте що з ним робити по-іншому. Я розумію, що, наприклад, цінова політика на сьогоднішній день на сировинну продукцію українську в Європі, не лише українську, а особливо сільськогосподарську, вона дуже сприятлива. І аграріям нашим дуже вигідно просто брати все туди вивозити. Але ж ми ж розуміємо, що не всі, хто вирощує хліб, далеко не всі, дуже далеко не всі, вони займаються прямими зовнішньоекспортними операціями. Переважна більшість це трейдери, які перекуповують зерно, і в такий спосіб вони просто-напросто роблять гроші з повітря. Так, це свого часу в Радянському Союзі називалося спекуляцією. Ну, ми, звісно, ну, цей термін, як на мене, він дещо неправильний, але, ну як неправильний, він викривляє взагалі суть ринкової економіки. Звісно, що купи, продай і зароби на маржі – це абсолютно нормальна практика. Якщо ти справний бізнесмен, це можеш робити, ніхто ж тобі не боїться заперечувати, тому що це і робоче місце, це все правильно. Але держава має тут проявляти турботу про те і ставити питання про те, якщо ми зерно ми не можемо вивезти, то можливо, що з ним робити в Україні. Тому що ну парадоксальна річ виходить, коли ми вивозимо зерно вищої категорії, яке призначене для переробки на борошно, і потім завозимо сюди муку, ну це ж анекдотична ситуація. Чи не вистачає в нас потужності своїх для цього? Вистачає. Така картина притаманна щороку. Плюс, давайте згадаємо минулорічний скандал уже із урядом про те, які квоти вводяться на вивезення зерна вищої категорії, з якого можуть випікати хліб. І не так багато для України треба, бо дійсно у нас такі об'єми зернової продукції і фуражної і так далі, що це просто, ну, це неймовірні цифри, ми реально півсвіту годуємо. Але ми ж просто, знаєте, сплавляємо цю сировину, з якою виробляють корм для тварин за кордоном, це робочі місця, і далі це успішно, ми купуємо.
Так, ми купуємо кормові добавки іноземного виробництва, і ми їх імпортуємо з Європи, а потім тут продаємо і кажемо: дивіться, як це класно. І запитуємо, чому нас так дорого. Бо якщо брати, ну колись мене був один із ефірів із представником асоціації свинарів України, ну і зокрема він говорив про те, що головна проблема в собівартості кілограма м'яса продукції — це вартість кормів, які дуже високі через те, що ми їх не виробляємо в Україні. Це також доконаний факт. І таких прикладів можна навозити сотні. Або як само олія. Чому вона у нас вивозиться цистернами, а не вивозиться в пляшках за кордон? Чому вона розливається за кордоном в пляшках? Так, трішки в пляшках виводиться і вивозиться, але загалом структура експорту сировини з України, вона доволі дивна, як на мене. І об'єм продукції сільськогосподарської, який не вивезений з України, а це 90 мільйонів тонн. Ця цифра озвучена ще півтора чи два місяці тому прем'єр-міністром. Ну, він реально вражаючий. І якщо проаналізувати її, ну, аналізу нема, да, повно, але ж ми розуміємо, що це в основному в масі це зерно, якого там біля 25 мільйонів тонн в Одеському регіоні. Ми не говоримо про порти в Одеському регіоні. Саме на цих перевалочних пунктах українських зернотрейдерів, які займаються експортними операціями. Це бізнес, який в Україні процвітає давно, але до нього дотична дуже невелика кількість людей. Звісно, що, як на мене, треба піднімати питання про те, як використовувати наші потужності, зокрема земельний фонд і об'єм сировини, яку ми видобуваємо, виробляємо і збираємо в Україні під час врожаю, для того, щоб переналаштувати нашу економіку. Така дискусія не ведеться зовсім, на жаль. І ми постійно чуємо, той об'єм сировини і той об'єм зерна і врожаю, який в нас є, використати і дати йому раду при тих ресурсах, які ми сьогодні маємо. І часто, коли я спілкуюся з ефірами в ефірах із своїми колегами, то мені закидають, мовляв, ну не мені, а говорять, ну хто це, де це видано було, щоб ви на сільськогосподарському саме секторі економіки розвивали потужну державу. Ну, я вважаю, це абсолютно хибна думка, це просто засовування таких дезорієнтуючого дискурсу в суспільство. Бо дійсно, як ви говорите, чи є в нас ці потужності? На даному етапі їх немає. Але їх треба створювати через відповідні державні програми, які дозволять нам з вами мати такі ресурси. У нас є найголовніший ресурс. У нас є земля, де ми виробляємо цю сировину, і у нас є люди. Це відносно недорога робоча сила. На жаль, така поки що економіка, тому що бізнес не високоплатоспроможний в частині оплати ручної робочої сили, дійсно, трудозатрат. Але цей напрямок треба розвивати. Плюс ми на цьому тлі можемо розвивати наукову складову. Це розробка технологій, які ми потім можемо продавати. Це дійсно також дуже потужно. У нас є потенціал науковий для цього. Ну а далі і машинобудування, і все тягне, тобто внутрішня переробка. В цій частині що треба робити? Дійсно треба вести роботу дуже змістовно із нашими світовими партнерами, перед якими є зобов'язання про постачання сировини на європейські ринки. Треба домовлятися з ним, щоб з огляду на необхідність отримання кредитних коштів для підтримки бюджету України, ми все-таки мали перетести можливість і змогу переробляти цю сировину в Україні. Отак має стояти сьогодні питання. Це треба детально рахувати, з огляду на те, але на те, скільки якої продукції є, але я вам однозначно скажу, що кількість робочих місць збільшиться миттєво. Ну, дійсно, потужності потрібно створювати і працювати у цьому напрямку, але зерно в Україні заблоковане просто зараз, і з ним теж потрібно щось робити. Все ж таки, чи є можливість... Чекайте. Я перепрошую. Давайте знову. Я з усією повагою до постановки вашого питання. Бачите, ми знову. Все окей, але давайте вивозити. Розумієте? Я от просто, я це таке ремарка. З ним просто зараз потрібно щось робити, чи ні? Воно ж ну, правильно, але ж ми знову скучимо дискусії, бачите? Давай, як його вивезти? Розумієте? Перепрошую. Чи є можливість політично вирішити зараз питання із блокадою Чорного моря? Це до мене запитання, так? Так. Я думаю, що на даному етапі є така можливість, і з огляду на те, що Туреччина займає доволі таку нейтральну позицію, м'яко кажучи, навіть підігрує десь якісь певних моментах і Росії, і вона виступатиме гарантом вивезення цього зерна, можна вести переговори про те, що все-таки буде деблоковано Чорне море і вивезене зерно. Я зараз говорю це абсолютно відповідально з огляду на те, яка з'являється інформація. Українська сторона дотична до цих переговорів.
Це публічно озвучено. Звісно, в найближчий місяць, як сказали самі представники турецької влади, це питання може вирішитися. Звісно, я мушу визнати той факт, що саме на фоні початку збирання врожаю наші позиції будуть втрачатися, тому що ми дійсно будемо засипатися, ми не знатимемо, що робити з минулорічним. Хоча вже на сьогодні я знаю факти того, що, наприклад, паї, так звані сільськогосподарські паї, не так звані сільськогосподарські паї, часто керівники сільськогосподарських товариств видають уже зерно минулорічним. Про грошовий еквівалент мова не йде, тому що справді нема куди дівати зерна. Я думаю, що цей спосіб також частково буде вирішуватися. Але чому б не запускати тут переробку паралельно хоча б з того, що є? Це дійсно також момент. Її потрібно запускати, тут ми повністю погоджуємося. 100%. Пані Наталю, ми от маємо проблему із експортом українського зерна впродовж всієї війни. Так? Ми вже неодноразово створювали ефіри на цю тему і обговорюємо ситуацію станом на зараз. А якщо ситуацію порівняти із тим, от що було 3 місяці тому, у нас є якісь позитивні зрушення у військовому плані щодо вирішення цього питання? Про що ми можемо говорити? У військовому плані максимальні позитивні зрушення – це наше досягнення на фронті. Коли ми виженемо ворога, ми будемо вільні в тому, щоб вирішити всі свої економічні питання. Тому від військових залежить саме ця компонента – бити ворога, вибивати його і нищити до того, щоб він припинив тиснути на нас і економічно також. І віримо у наших військових, і віримо у те, що так і буде. От тепер хочеться повернутися до пана Миколи Стрижака і поговорити от саме про переробку зерна і інших культур, про які нам розповідав пан Валерій. Наскільки зараз має Україна можливості і просто зараз зайнятися цим питанням, і наскільки мають українські фермери, можуть цим займатися? Які можливості в них є? Ну, ми це питання Асоціація фермерів постійно ставить, щоб ми не продавали сировину, а продавали продукт із доданою вартістю. Польща має у 4 рази менше сільхозземель, але продає сільхозпродукції переробленої удвічі більше у валу, у доларовому вирахуванні, удвічі більше. Тому ми постійно ставимо питання, щоб ми на нашій території вирощували сировину і продавали м'ясо, продавали молочну продукцію, там риба, все, що йде, макаронні вироби і тому подібне. І це додасть стабільності і робочі місця на сільській території. Чи ми можемо зробити це? Можемо. Не все зерно ми можемо переробити. Але дивіться, навіть якщо це ось по Кіровоградській, по Черкаській області, вже видають паї на за майбутній рік старим зерном, передають паї. А що роблять селяни? Телятко, поросятко, курчатко. Тобто вони, так сказати, переробляють у м'ясну продукцію, і це вже буде кое-що на майбутнє наше робити. Так необхідно думати державі. Що в нас не вистачає? У нас не вистачає політичної волі на законодавчому рівні це все зробити. Навіть мій випадок позаминулорічний, це коли турецькі бізнесмени хотіли разом з фермерами побудувати борошномельні комплекси у нас і продавати вже готову продукцію борошну по всьому світі. Вони походили по міністерських кабінетах і сказали, не вийде. Чим закінчилося? Турки на Чорноморському побережжі, на своєму, побудували борошномельні комплекси, беруть у нас зерно, переробляють, продають на всьому світі і нам борошно продають назад. Тобто тут просто не було здорового державницької позиції і не було політичної волі. Ну, війна війною, але ж треба думати про своє майбутнє. Як ми будемо викручуватися? Я не знав, як ми викрутимося з посівною, але народ наш мудрий викрутився. Мабуть, і з цим також буде народ викручуватися, надіятися на владу безперспективно.
Микола, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Маємо вже завершувати. Микола Стрижак, президент Асоціації фермерів та приватних землевласників України, був з нами на прямому зв'язку. Також Наталя Гуменюк, начальниця прес-центру Сил оборони та охорони Півдня, а також Валерій Кличок, політичний та економічний експерт, голова благодійного фонду «Нова дорога». Дякуємо вам, дякуємо, друзі, за те, що долучилися до нашого ефіру. Зрештою, будемо сподіватися, що влада знайде вихід із цієї ситуації. Якщо не влада, то ми вже ж віримо у наші Збройні Сили України і в нашу перемогу, і в те, що ми зрештою зможемо дати раду нашому українському зерну. Це був проект «А як у них?». Мене звати Олександра Ченкова. Я Вадим Шпаченко. Побачимось та почуємось на першому.